Браті, сестри, ми зі свідоцтва зараз побачили, що останній діагноз, він ставиться не на землі, він ставиться на небесах. Останнє слово, воно не за лікарями, воно за нашим Господом і Ісусом Христом. Сьогодні у нас буде молитва зцілення і звільнення. І ви знаєте, так багато речей в світі нам потрібно, коли ми здорові. І тільки одна річ потрібна, коли ми хворіємо – це здоров'я. Тому що життя стає важке, ти більше нічого тебе не радує, ти більше нічого не хочеш. Звільнений ти від недуги, звільнений ти від залежності. Сьогодні кожен з нас прийшов, щоб почути ці слова в своє життя. І я скажу вам, ці слова сказав і Ісус Христос, вони належать Йому. В одній історії Євангелія описується одна історія з Біблії. Коли Ісус Христос, Він був на подібному служінні, де було багато народу. І Він побачив хвору жінку, тіло якої було скорчене донизу, до землі. І, скоріш всього, вона дивилася на людей знизу до гори. Я впевнена, вона терпіла великий біль. Вона як жінка. Кожна жінка хоче бути гарною, вона терпіла приниження. Але вона прийшла на це служіння. І він з усього залу, він побачив її. Сказано, що 18 років вона була в такому стані. Невиліковна хвороба, вона зв'язала її. Браті, сестри, у кожного з нас свій стаж подібного рабства. Хтось 12 років був зв'язаний безпліддям. Може, хтось плаче по ночах довгі роки від болю. Це твоє рабство. Сьогодні ти прийшов до Ісуса Христа, щоб почути ці слова. А може, хтось з юності, залежний від наркотиків, алкоголю, блуда, нечистоти і громанії. Сьогодні ти прийшов до Бога. І в цьому залі Він побачив тебе. І знаєте, що зробив Ісус Христос? Саме до неї Він підійшов в притул. Він підійшов, щоб сказати такі слова. Луки 13, розділ 12, вірш, описана ця історія. Побачивши її, Ісус покликав її і сказав: «Жінко, ти звільнена від своєї недуги». Як це? Без запису, без черги, без всяких запитань. Прямо там, на місці, Господь зцілив її. Ви знаєте, Бог показав, для Нього немає нічого неможливого. В одну секунду, бачачи біль, Він ніколи не пройде повз страждання і біль. Не пройде повз своєї дитини, яка плаче і благає Його. Навіть якщо сьогодні ти зайшов на це служіння вперше, Бог любить тебе. І сьогодні Він на цьому місці заради нас, щоб творити чудеса. Бог крив це місце своєю славою. У багатьох з нас є кайдани хвороби. Я згадую свої кайдани. 16 років тому назад, коли я переступила поріг Церкви Спасіння, у мене були свої кайдани, лікарі, мої колеги. Вони виписали мене, тому що вони вже нічим не могли мені зарадити. Вони сказали: «Оксана, в твоєму мозжечку, в твоєму мозку є вогнище. Ми його не можемо зашити. Простими словами, це дирка. Ми ставимо тобі діагноз розсіяний склероз. Будь ласка, лікування в світі, його не існує». І саме тоді мої двері постукали люди, які сказали: «Ти вже все спробувала, ходімо до Бога. Ходімо до Бога, Він зціляє». Я відчувала, як смерть дихає мені в обличчя. Я сама медичний працівник. Я знала, що через декілька років, як буде розвиватися моя хвороба, як я буду ставати рослиною, і вже б до цього часу я б не стояла тут, якби Господь в один день не прийшов до мене у моє життя. Ви знаєте, я приходила на кожне служіння, як ця жінка. Я сідала позаду і я просила: «Господи, зціли мене! Може, сьогодні це мій день? Зціли мене, будь ласка!» Я так просила Бога в серці своєму. І ви знаєте, коли я проїхала до лікарів, я почула Господа через них, коли вони сказали: «Ти звільнена від хвороби. Господь зцілив мене».
Ви знаєте, вони дивувалися, вони кажуть, твій очах, він зупинився, в дирку мозку вона не росте. Ми зробили ще одне обстеження, вони кажуть, так. Але знаєте що? Але Господь робить набагато більше, браті, сестри. Буквально два роки тому, 14 років після мого зцілення, я вирішила повторити МРТ мозку і подивитися, що там робиться, що за 14 років, я більше не ходила по лікарях. І я побачила в центрі, коли винесли мої результати, як лікарі почали обертатися на мене, щось перешіптуватись. Вони мені піднесли їх, і перше, що я шукала поглядом, висновок, що там написано. І я читаю, а там вогнищ в моєму голові, воно не одне, їх декілька. Ви знаєте, внутрі піднялась така хвиля, диявол зразу почав розшатувати. Але я сказала ні. Якщо Господь мене зцілив, він ніколи не забере своє зцілення. Я приїхала до свого лікаря. Я показала йому ці результати. Він подивився, він каже, знаєш, що я тобі скажу? Тільки сьогодні, через 14 років, ти дійсно дізналася, що з тобою було. Потужність апаратури в ті часи, вона не була такою сильною, як зараз. Тільки сьогодні вони побачили, що твій мозок, воно як решето, воно було побито цими вогнищами. Я говорю, що ви мені скажете? Мені тривожитись? Він сказав, Оксана, забудь про це. Ти виглядаєш здоровіше всіх здорових. Він сказав, знаєш, що я тобі скажу? Це похорон, який не відбувся. Слава нашому Господу! І я не перестаю, браті, сестри, про це святкувати. І я буду жити і звіщати діла Господні. Ви знаєте, зараз буде перед нами молитва. Молитва за зцілення і звільнення. Ми отримуємо відповіді на молитви по вірі. Знаєте, Господь сказав, якщо будеш вірити, побачиш славу Господню. Що ця жінка? Вона прийшла в зал і тихенько була в тому залі, знаходилась, де Ісус Христос. Що побачив Ісус Христос? Що привернуло його увагу? Браті, сестри, віра. А як він її побачив? Адже віра – це не сумка, яку занесли. Віра, вона невидима. Він побачив, що в такому стані хвора, в неї ще теплиться надія тільки на нього. Вона прийшла на те служіння, на місце зустрічі з Господом Богом і Ісусом Христом. Давайте ми піднімемось, браті, сестри. Сьогодні я хочу сказати, браті, сестри, ми стоїмо в присутності всемогутнього Бога. Того Бога, який відміняє похорони. Того Бога, який відміняє реанімацію. Того Бога, який відміняє всякі операції. Всемогутнього Бога, для якого немає нічого неможливого. І сьогодні Він прийшов, Він знає наші страждання і наші болі. Сьогодні Він, притул, підійде до кожного, щоб почути. Навіть якщо ти шепотиш, Він почує. Тому що Він любить кожного з нас. Браті, сестри, в знак того, що нам потрібно зцілення, що ми віримо Господу, що ми чекаємо сьогодні зустріч з Нього. Підніми твою руку, нехай вона буде піднята до Бога, хай небеса побачать твою руку, що ти чекаєш Ісуса Христа. І там, де Дух Господін, Він підійде до кожного Він не пройде повз, Він не відкине ні одну молитву, ні одне благання. Давайте ми будемо молитись. Алілуя, Господь, ти славний, сильний, ти могутній. Сьогодні ми стоїмо перед тобою, як твої діти. Ми молимо тебе, нашого цілителя і нашого визволителя. Боже, ми просимо твоєю силою, твоєю славою Господній, нехай будуть розірвані всі кайдани. Господи, нехай від тука твого розпадеться всяке ярмо. Сьогодні ми прийшли до тебе, Боже, шукати Господні зцілення і звільнення. Шукати те, чого не отримали від людей. Там, де Дух Господін, там свобода. Сьогодні, Боже, піднята рука. Боже, яка кличе тебе до себе. Бог наш, підходь до своїх дітей. Во ім'я Ісуса Христа. Господь, ми просимо, підійди в притул. Підійди в притул і всякої немощі во ім'я Ісуса Христа. Ми наказуємо залишити
дітей Божих. Бог є цілитель. Дух Святий зараз рухається по цьому залу Боже во ім'я Ісуса. Зціляюча сила зараз сходить на дітей Божих. Славі Твоїй Ти прийшов до нас. Іменем Ісуса ми зв'язуємо всякі хвороби, кісток во ім'я Ісуса Христа. Боже, хай діти Твої приймають зцілення. Боже, во ім'я Ісуса Христа. Всякі пухлини, доброякісні і злоякісні, ми розрушаємо кров'ю Ісуса Христа. Боже, розв'яжи народ Твій. Звільняй від кайданів народ Твій. Сьогодні ми дивимося тільки на Тебе. Сьогодні Бог всемогутній, в присутності Його не стоїть ніяка неміч, ніякий демон во ім'я Ісуса Христа. Боже, ми розрушаємо всякі хвороби серцево-судинних, хвороби, які є у Твоїх дітей. Боже, во ім'я Ісуса Христа, прийди до Твоїх дітей. Всякі наслідки коронавіруса ми розрушаємо во ім'я Ісуса Христа. Господи, Ти зараз чуєш кожного, кожен, хто плаче, хто взиває. Боже, хто шепоче, Ти підходиш в притул і говориш, звільнена тих від хвороби. Ми також молимо Тебе, Боже, за Твоїх дітей. Дітей, яких зв'язав сатана, зв'язав духом наркоманії, духом алкоголю, духом порнографії і духом блуда. Боже, во ім'я Ісуса Христа, ми наказуємо цим демонам. Ідіть геть во ім'я Ісуса Христа. Боже, да будуть Твої діти розв'язані, да буде слава тільки Тобі. І на цьому місці, Боже, сила Твоя, Боже, зціляюча, яка торкається Твоїх дітей. Силою своєю, Боже, Ти сьогодні показуєш нам, нашого Отця Творящого, сильного і могутнього. І ми сьогодні, Боже, славимо Тебе, ми прославляємо Тебе, ми величаємо Тебе, і ми вшановуємо нашого Господа. І великі оплески нашому Господу, який є цілитель. Славимо Його і дякуємо во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Господу! Давайте ще більше слава Богу віддамо, слава нашому Господу Ісусу Христу. Сідайте, будь ласка, браті і сестри, ради всіх вітати сьогодні в цей прекрасний день на нашому служінні зцілення і звільнення, на служінні, яке ми назвали День спасіння, бо сьогодні, говорить Боже Слово, час благоприємний, сьогодні День спасіння. В житті бувають різні труднощі, різні проблеми, різні складні ситуації. Але що б не трапилося з нами у житті, ми маємо знати, Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки той самий. Він зціляв, зціляє і буде зціляти. Він спасав, спасає і буде спасати. Його рука не зменшилася, його сила не скоротилася. Наш Господь всемогутній, великий і славний. І Він сьогодні тут, на цьому місці, для кожного із нас. Слово Боже говорить нам такі слова. Послання до Римлян, 5 розділ говорить. Бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих, і навряд чи хто помре за праведника, хіба за доброчинця наважиться померти. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Ви знаєте, друзі, коли я думаю про це, воно якось не вміщається в мою логіку. Біблія ставить часне запитання, говорить, хто готовий померти за іншу людину, навіть якщо ця людина буде доброю. Якщо завтра вам запропонують, що ви маєте віддати своє життя, щоб вижив, наприклад, якийсь добродій, той, хто зробив багато прекрасних, добрих справ, ви поставите питання, а чому я, а не він? Ну, можливо, він зробив багато добрих справ, але чим я гірший за нього? В кожного з нас закладений внутрішній інстинкт самозахисту. І коли стоїть питання віддати своє життя, логічно спрацьовує думка, чому, навіщо? А тим більше, говорить Біблія, не за добродія, не за доброчинця, а віддати своє життя заради грішника. І ось це зробив Ісус, ось це зробив Бог Отець. Ісус, який прийшов у цей світ, став одним із нас, став людиною, а потім добровільно взяв на себе наші гріхи і віддав себе за грішники. До того, як ми Його шукали, до того, як ми перед Ним схилилися, до того, як ми Його визнали, до всього цього Він перший зробив крок назустріч і полюбив нас тоді, коли ми Його не любили. Ви знаєте, недавно в моєму житті трапився такий випадок, буквально кілька тижнів тому. Був понеділок, кожного понеділка увечері я проводжу заняття по наставництву.
зустрічаючись з людьми, які тільки-тільки роблять перші кроки за Богом. І ось закінчилось все заняття, вечір. Тоді якраз тільки сніг випав, і якраз ви пам'ятаєте, щоб було незрозуміло, де кучугура, а де машина під кучугурою. Пам'ятає хтось цей момент? Коли ми відкопували, в кого є автомобілі, коли протоптували стежечки, бо там вже було по коліна землі, на землі снігу. І я пам'ятаю ось саме цей період, і якраз морози такі. Може, в той вечір було 15 градусів, може до 20, точно не скажу, але мороз кусючий-кусючий. Ось виходжу я ввечері в понеділок, іти додому, вийшов вже за ворота церкви, як раптом чую, хтось мене кличе. Хто це до мене кричить? А я в навушниках іду, виймаю навушник з вуха і чую голос. О, даже навушника вийняв раді мене. Я оглядаюся, дивлюся, іде по вулиці чоловік. Десь приблизно йому 50-60, розхристаний. За декілька метрів, незважаючи на мороз, який, в принципі, витвережує, чути, що чоловіка добряче зарядився. Такий запах від нього стоїть. Я подивився до нього, кажу, а що ви хотіли, що вам потрібно? А він якраз, знаєте, в такому стані, ото як колись казали, як вияснити, чоловік на якій стадії сп'яніння. Що коли приходить чоловік такий додому, то жінка каже, докажи, що не п'яний, пройди по підлозі по одній дошці. І деякі чоловіки кажуть, що мені по одній, я по всім пройтись можу. От він якраз в такому стані, що він іде по всім з дошкам зразу. Він мене питає, мужик, скажи, де тут ЖК Софія? Я прикинув, де церква, де ЖК Софія? Я кажу, а на що тобі туди? Він каже, додому йду. Отак от, від обочини до обочини. Я кажу, друже, ти не дійдеш. Я дойду, я в десантурі служив. Я говорю, я все розумію, але диви, який мороз, ти не дійдеш. Дивись, отам маршрутка ходить, в тебе є гроші. Він по карманам, згубив. Я говорю, давай я тобі дам, посажу тебе на маршрутку, ти доїдеш. Я десантура, я дойду. Я з ним сперечався, може хвилин 5, може 7. І бачу, толку немає ніякого. І розумію, не дійде. В такому стані впаде зараз десь в кучугуру, його ніхто не побачить, снігом засипле і замерзне до ранку. Моя машина стояла тут на парковці, я вернувся, почав відкопувати машину, бо думав, хай вже до весни стоїть під тим снігом. Але думаю, ладно, ради цього бідолахи відкопаю, почав відкопувати, його привів, посадив, він трошки оттаяв. Вилазить з машини до мене і дивиться, як я її відкопую, і каже, мужик, а откуда ко мені таке уваження? Я говорю, ну, Бог тебе любить. Бог? Він далі не в'їжджає, сів далі сидить. Потім я сів, вже відкопався, везу його додому, розпитую його, де він живе, під'їзд його завів, направив його туди, куди треба. Він, правда, мене предупредив, каже, лучше, щоб жінка моя тебе не бачила, бо ще подумає, що ти суботильник, то, каже, получимо обоє. І він мене по дорозі питав ще пару раз, откуда таке уваження. Я йому кажу, слухай, ми познайомимося, кажу, Саша, уваження не в мене, це Бог тебе просто любить. Просто Бог тебе любить. Він їде, каже, ти знаєш, не знаю, є Бог, нема, ну видно, люди нормальні случаються. Я говорю, да, тому що Бог тебе любить, от в чому секрет. Ви знаєте, це перша частина історії. Друга частина, що на цьому тижні, це було в понеділок, а в суботу у нас була школа євангелистів, ми тут проводили навчання. І я виходжу, затримався трошечки після школи, якраз вже всі розійшлися, я виходжу в фоє і чую знайомий тембр, кричить на все фоє, де той мужик, що мене підвозив? Я виходжу, стоїть Саша, стоїть і охранника нашого вимагає, покажіть мені того мужика, я прийшов йому гроші за бензин вернуть. Охранник каже, я не знаю, хто вас підвозив, але більш як впевнений, його тут нема і він з вас гроші не візьме. Я виходжу, кажу, я тут є, але гроші не візьму. В результаті ми ще поспілкувалися з ним, я зміг зробити йому невеличкий подаруночок, поспілкуватися. Він пішов, я не знаю, можливо, навіть зараз він дивиться нас через екран, можливо, якийсь слід лишився в його серці. Але потім оце питання не залишало мене, браті і сестри, откуда ко мені таке уваження? От якщо по-людськи подивитись на нас, з нашими гріхами, з нашими помилками, з нашими невдачами, чесно кажучи, а за що нас любити? Але Бог полюбив нас, коли ми були ще грішниками. Він зумів за цим всім розпізнати, що ми його діти. Я скажу ще одну річ. Я розказував цю історію на домашній групі, ділився з друзями, але є одна річ, яку я не казав. В той день, коли побачив цього бідолаху, який міг замерзнути на вулиці, в той понеділок було 8 лютого. Це день народження мого батька. І мені не дуже просто про це говорити, але сьогодні тато віруючий, все добре, він з Господом. Але був період його життя, коли він був в ролі ось цього дядь Саші. І він теж міг не один раз в певному стані, в алкогольному сп'янінні,
десь замерзнути в кучугурі. І так глибоко докопавшись до своїх мотивів, я раптом зрозумів, а чого я ради цього чоловіка вернувся, незважаючи на вечір, потратив свій час, уділив йому увагу. Знаєте, десь глибоко внутрі я зрозумів, в день народження свого батька, я подивився на нього, я побачив, що це міг бути мій тато, що це міг бути він. Я скажу тобі, коли Бог дивиться сьогодні на тебе, коли Він дивиться на мене, на наші гріхи, Він бачить трошки глибше. Він бачить нас рідних. Він бачить в нас своє створіння. Він бачить нас своїх дітей. І що б ми не наробили, що б ми не накоїли, Його рука простерта до нас, щоб нам помогти. Я сьогодні хотів би сказати тобі, коли Бог дивиться на тебе, Він хоче дати тобі спасіння, Він хоче дати тобі благословіння, Він хоче дати тобі любов, якої, можливо, з людської точки зору ні ти, ні я не заслуговуємо. Не тому, що ми такі хороші, до нас такої уваження, а тому, що Він такий добрий. І сьогодні Він хоче простити нас. А те ми встанемо перед Богом. Я хотів би сьогодні сказати, де б ти не був зараз в цьому залі, можливо, на балконі, можливо, під балконом, можливо, ти прийшов сьогодні вперше, а можливо, ти не в перший раз на такому богослужінні, але сьогодні в цей час ти прямо зараз там, де ти є, відчуваєш до свого серця тихий голос, який говорить тобі, що ти потрібний Богу, що Він тебе любить, що Він бачить в тобі своє дитя. І незважаючи на все, що зроблено і чого не зроблено, Він хоче дати тобі новий шанс. Він любить нас такими, як ми є. Але Він любить нас надто сильно, щоб ми такими залишилися. І тому сьогодні Він хоче допомогти тобі змінити твоє життя. Він хоче дати тобі сили зробити те, чого ти не можеш зробити сам. І я сьогодні хотів би, щоб ми могли зробити зі свого боку просто перший крок і прийняти цю любов. Цей крок називається «Щира молитва покаяння». Коли ми говоримо: «Ісус, я розумію, ти помер за мене, ти любиш мене, а я тепер сьогодні хочу цю любов прийняти, а натомість віддати тобі свої гріхи і сказати: прости мене». Тому якщо сьогодні ти усвідомлюєш, що тобі потрібний Бог і потрібно Його прощення, Його очищення, і потім мир твоєму серцю і внутрішній спокій, який може дарувати тільки Спаситель. Там, де ти є, я хотів би, щоб ти міг прийняти рішення помолитися цією простою молитвою. Якщо ти хочеш сьогодні молитись молитвою покаяння, якщо тобі набрид гріх, тобі набрид цей тягар на твоїй душі, на твоєму серці, там, де ти є, в знак свого рішення, попросити в Бога прощення і прийняти Його любов, я хотів би, щоб ти підняв знак свого рішення свою руку там, де ти є. І ми помолимося разом. Хай ця піднята рука буде твоїм знаком. Ісус, прости мене. Ісус, очисти моє серце. Ісус, зміни моє життя. Повторіть, будь ласка, зі мною цю просту молитву, але зробіть це від цієї своєї душі, від свого серця, знаючи, як сильно Бог любить вас. Давайте ми разом скажемо: Небесний Отець, я каюся в своїх гріхах і приймаю твоє прощення. Я віддаю свої гріхи тобі і приймаю твою любов. Я дякую тобі, що ти мене любиш, що я тобі потрібний, що ти мій батько. І сьогодні я приймаю тебе як свого Господа і свого Спасителя. Амінь. Друзі, якщо ви щиро молились цією молитвою, я знаю, що Бог почув і простив вас. Він зараз дивиться на вас так, наче ви ніколи не робили жодного гріха. Всі гріхи, зроблені до цього, прощені і омиті завдяки Його любові, завдяки жертві Ісуса Христа. Але що робити далі – то ваше рішення. В яку церкву ходити – то ваше рішення. Чи ходити в церкву взагалі – то ваше рішення. Я лише хотів би вам сказати, покаявшись перед Богом, зробивши цей перший крок, вам потрібно зробити і наступні. Не залишайте цієї дороги. Коли ви до Бога звернулись, я знаю, що прямо зараз, коли ви щиро молились цією молитвою, ваше серце наповняє мир і спокій. Ви відчуваєте, що Бог вас торкнувся. Це тільки перша ступенька. Але далі слідуйте за ним. Якщо ви захочете за Богом іти, я хотів би, щоб ви знали, в цій церкві ми вам дуже раді. Ми з радістю підставимо вам плече, ми з радістю дамо вам руку допомоги, ми хочемо допомогти вам далі слідувати за Господом. Тому в кінці цього служіння, перш ніж вийти з залу, тут спереду будуть стояти наші служителі, підійдіть до них, вони подарують вам Євангеліє і книгу нашого старшого пастора «Наставництво». Ми хочемо ще раз вас благословити, і ми хочемо сьогодні порадіти разом із вами і вашому рішенню. І далі
ідіть за Ісусом. Ви впустили Його в своє серце, ви прийняли Його любов, не відвертайтесь від Нього далі, слідуйте за Ним. Давайте за кожного, хто сьогодні покаявся, ми віддамо славу Господу, хай ім'я Господнє буде благословене, хай Божа милість, Божа благодать буде над усіма нами.